В цьому окремому випуску «Несеться» розкажу про те, чому Трампу все ж дозволили брати участь у майбутніх виборах. Ця новина важлива для українців, тому що Трамп у своїх передвиборчих заявах казав про те, що він завершить війну швидко, зібравши Путіна та Зеленського разом, казав про те, що добре спілкується із Путіним, і про те, що Росія б ніколи не напала на Україну за його президентства. Before I even arrive at the Oval Office, I will have the disastrous war between Russia and Ukraine settled. He would have never done it for two reasons. Number one, I said, don't do it. He would never have done it. I would get him into a room, I'd get Zelensky into a room, then I'd bring them together and I'd have a deal worked out. I would get a deal worked out. Отже, Верховний суд Сполучених Штатів дозволив колишньому американському президенту та лідеру від республіканців Дональду Трампу брати участь у виборах восени 2024 року від штату Колорадо, повідомляє телеканал CNN. До вчорашнього дня Трамп не мав права знову балотуватися в президенти в штаті Колорадо через федеральну справу про штурм будівлі Капітолія 6 січня 2021 року, де він, власне, і фігурує. У якості обвинувачення у Колорадо намагалися використати правові обґрунтування, які прийшли ще з часів громадянської війни в США, пояснив Суспільному політичний аналітик. Після громадянської війни були ухвалені закони, які стверджували, якщо ви були повстанцем і знехтували присягою, то ви більше не мали права знову балотуватися на посаду. Верховний суд не погодився із цим і, відповідно, скасував це рішення суддів штату Колорадо. Отже, 5 березня під час праймеріз республіканські виборці штату Колорадо зможуть обрати Трампа як свого кандидата на виборах президента. І цей прецедент вже спрацював на користь Трампа. Адже, крім штату Колорадо, ще штати Мен та Іллінойс намагалися вилучити Дональда Трампа зі своїх виборчих бюлетенів. Там раніше місцеві суди теж ухвалювали рішення про заборону Трампу брати участь у республіканських праймеріз. Утім, сьогодні зранку в Америці влада штату Мен відкликала свою заборону участі Трампа у виборах. І тепер Верховний суд створив прецедент, і всі інші суди мають, по суті, йому коритися. Залишається лише останній, який прийняв таку постанову, але... Це загалом вказує на прецедент, що один з варіантів утримання Трампа від балотування, а саме коли достатня кількість штатів із достатньою кількістю виборщиків не дадуть йому можливості балотуватися і таким чином зупинять його передвиборчий процес, цей сценарій провалився. А сьогодні так званий супервівторок. Він визначить остаточних фаворитів серед кандидатів на пост президента США. Голосуватимуть 16 штатів та одна територія. Дах Клейн передбачає, що Дональд Трамп виграє більшість праймеріз республіканців, а Джо Байден переможе на більшості праймеріз демократів. Трамп майже напевно стане кандидатом від республіканської партії в президенти цього року. І є реальні шанси, що він знову виграє президентство. Найкраща надія опонентів Трампа на те, щоб він знову не потрапив у Білий Дім, це перемога його суперника, перемога Джо Байдена на перевиборах. Залишається питання, чому судові справи проти Трампа, серед яких і доведені його фінансові махінації та зобов'язання виплатити кілька сотень мільйонів доларів, не стають перешкодою у великій підтримці Трампа електоратом. Політичний аналітик каже, Трампу за цей час вдалося вкласти в голови американців ідею, що саме він виступає за них проти ворогів Америки. І він розповідає їм цю історію без кінця на своїх мітингах. Мовляв, знаєте, зла глибина держави насувається на нього, тому що він стоїть на заваді, захищаючи справжніх американців, борючись за справжніх американців. Він дійсно чітко використовує ці слова – помста, відплата. І знову ж таки, це те, що підживлює цю інтенсивну партійну підтримку серед його бази. Отже, ці справи проти нього, все, що можна розглядати як напад на нього, заради його електорату, це лише зміцнює його підтримку. Що ж, продовжуємо слідкувати за перебігом виборів у Сполучених Штатах. Це складна і багатоетапна тема, тому якщо ви хочете додаткових роз'яснень, пишіть нам у коментарях.